Цієї середи на особистому прийомі громадян розглянули 7 проблем. Зокрема, збір коштів на ремонт класного приміщення. Відтак, батьки учнів 7 класу, які навчаються у 8-й школі, занепокоєні. Буцімто батьківський комітет вирішив зробити косметичний ремонт, а на тих, хто проти, морально тиснуть. Хоча класний керівник запевнила, для навчання є все необхідне. Треба лише зробити генеральне прибирання. Ми це клас вже ремонтували, тільки ми в початкових класах ремонтували клас, купували парти, кожен з батьків здавали по 500 гривень на парту, ми купували телевізор, плазму, ми це все робили в початковій школі. Тепер на даний момент у нас став той же вопрос відремонтувати клас, купити плазму, і парти і тому подобне. І ми прийшли до вас, тому що в нас виходить замкнутий круг. Зі свого боку Анатолій Федорчук відповів, освітянська комісія виїхала на місце, перевірила факти та склала наступний акт обстеження. Технічний стан кабінету номер 403 Бориспільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 в цілому визначено як задовільний. Приміщення придатне для експлуатації. Акт обстеження номер такий-то. Разом з тим повідомляємо, що питання відновлення парт у Бориспільській загальноосвітній школі вирішено відповідно до рішення Бориспільської міської ради. Було виділено кошти ще 5 березня на ремкомплект. Ми не тільки виділяли для 8-ї школи, ми взагалі виділяли на ремкомплект для парт закладу на суму 150 500 гривень. Станом на 18.06 проводяться відповідні закупівлі. Також міський голова додав, проводити косметичний ремонт не заборонено. Тим паче, якщо цього добровільно бажають батьки. Тут головне знайти компроміс та дійти спільної згоди. А ось Ірина Гах звернулася на особистий прийом громадян стосовно затвердження програми під назвою «Правила утримання тварин». Зокрема, жінка пропонує внести обмеження щодо кількості улюбленців у квартирах багатоповерхівок Борисполя. Що від нас вимагає у плані правил утримання місцевих законодавства? От законодавство. Значить, 9 стаття пишеться. Правила утримання. Не поводження, не цілий комплекс, там, ні. Просто чисто те, що для людей. Навіть не для підприємств. Правила утримання. Правила утримання домашніх тварин установлюються органами місцевого самоврядування. Чітко ясно. Для чого це даний цей люфт? Тому що в кожному населеному пункті якісь свої особливості. Для того, щоб буква закону краще доходила, краще була до виконання, дали цей люфт. Тобто нам потрібно створити свої правила. Моя пропозиція особиста. Допускається утримання собак в кількості максимум 2, багатоповерхівка 2, та котів в кількості 4. Все, баста. Далі вже не можна. Пані Ірина запевняє, пропонувала юристу головного управління ЖКГ видати скорочений варіант листівку із основними правилами для населення. Втім, їй відмовили. І вона каже, ні, не можна. Говорю, ну чого ж не можна? Вам треба такі, написали отаку стопку. А для людей робочий варіант, чого ж не можна? Не можна. Я більше 5 разів не ходила. Тобто правила, які мають вже бути надруковані в засобах масової інформації, щоб люди вже читали, вже, ага, ось влада взялася, да, оце правильно, так треба. Розумієте, цього нема. Юриста житлово-комунального господарства запросили на прийом. Жінка пояснила причину. Програма зараз так пишеться. Вона буде виноситися на наступну сесію. Після цього буде розроблені правила утримання тварин. Тому що без програми ми не можемо розробити правила, так як це є регуляторний акт. Тобто всі циферки повинні бути написані, погоджені. Я програму не можу написати, тому що антимонопольне мені не погодить. Мені треба вже діючу програму вписувати. Ось. І оце ж програма, як тільки програма виноситься на сесію, все добре, і тоді я правила. Да. Програма виноситься на сесію чи не? Що для цього треба, щоб вона була винесена? Фінансовий погодив з цифр, які в програмі зазначені. Да, кошти. Якщо ви свою сторону зробили, так, то, будь ласка, нема проблем. Ви підходите до Людмили Олександрівни Ковальової, так, фінансове управління, і ми повинні її пройти через комісію таким чином, щоб в липні місяці вона була прийнята на сесії. Крім того, пані Ірина розповіла про 2 міні-притулки для тварин. Їх утримують жінки-пенсіонери. Глазунової, Кошачі. Рядом там туди на Дзержинського, бувша Дзержинського, тепер Бежівка, Наташа Гумена. У тої 60, у тої 30. Так? Люди, які живуть на цьому мікрорайоні, вони не утруждаються стерилізувати кошок. А є 2, вибачте,
отакі жіночки, і їм вони зносять ці котенята. Тобто їхні притулки, вони постійно поповнюються. І що я хочу сказати? Це жінки пенсійного віку. І може визвати така ситуація, що чи захворює котра з них, чи мало ли все. Це вже життя, вже за 60 вже готовся. Так? І що тоді місто буде робити? І сотнею котів. Місто стикнеться з ситуацією, куди діть 100 котів. Значить, дивіться, як ми маємо зараз, моя пропозиція діяти, ми повинні вивести ситуацію цих двох притулків у центрі міста на нуль. Яким чином? Оцей мікрорайон, зробити моніторинг його в першу чергу і забезпечити стерилізацію оцього мікрорайону, який зносить їм, в першу чергу, щоб в них тільки йшло на зменшення по їхньому віку, по кількості тварин, щоб потім не стикнулися з такою проблемою 100 котів і куди діть. Аналогічна ситуація в нас із Лідою Антоновною Жишкіною. У неї, так сказати, її зносять туди не тільки котів, а й собак, теж вона там в підвальчику отримує, на бувшій комуністичній. Теж людина вже пенсійного віку. Що станеться з людиною? Куди ті тварини? Тобто оці такі мікрорайони, де є такі люди, треба в першу чергу, оце центр, по-любому з центру починати. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Бориспіль.